Максим Черляєв. Я десь 2 місяці займався сам після перших своїх платних курсів. І часто таке було, що заходив, наприклад, там залазив, так заходив глибоко, далі, і потім вже я розумів, що щось я, по-моєму, не зачитаю. Мені, по-моєму, не треба вже всякої вищої математики. І я зрозумів, що мені треба, щоб мені хтось поправив мене. Виріс в 3 рази. Ну, це дуже круто. Просто я переглядав там деякі, в мене були такі свої домашні проєктики, я там дивився на них і не знав, що там... Я, наприклад, не знав взагалі, як, що таке класи. І не розумів, як воно працює. Я коли дивився відео по цьому, я взагалі не знав, як взагалі це можна написати. Тобто я був готовий, я знав, куди я йду, я знав для чого, я знав, що буде важко. Влад найбільше сподобався. Сергій мені теж дуже-дуже сподобався. Мені Роман дуже сподобався, але я би його не додавав, але я би його додавав, тому що я з ним вживу зустрівся, так він пояснював, то, що там треба, що не треба. В даних ситуаціях то було дуже круто. Звільняйтесь з роботи. Серйозно. Я не є кращий, ніж вони, і то, що там я попав там, ну, там, в найкращих там, топ-10, як там вони кажуть, це тільки через те, що в мене є час. І я весь просто час приділяю навчати. Я не знаю, я не був готовий до такого, щоб не буду знімати на відео, а потім, напевно, що будуть показувати. Я не знаю, як то мене так вибрали. Я попав в супорти, і я бачу тепер порівняння, як було, які були попередні курси, і які зараз, і щоб, ну, скільки всього додавалося. Продовжуйте.